Поговоримо про персональні показники персонажа. Кожен персонаж на своїй планшетці має 5 показників. 2 з них є персональними показниками щастя та здоров'я, а також 3 навички. Що таке щастя і здоров'я? Власне, питання філософське, але в грі воно визначає якість життя персонажа, а також впливає на привабливість громади. Наприклад, якщо у гравця і щастя, і здоров'я дорівнює 0 наприкінці раунду, то за кожного такого гравця привабливість громади буде знижуватися на 1. Також на планшетці ви можете побачити, що якщо показники щастя та здоров'я одночасно будуть дорівнювати +3, то такий гравець є суперенергійним, у нього є бажання жити, і він отримує +1 енергію. Тобто, якби у мене показник щастя і здоров'я були +3 одночасно, я б отримала цю свою одну додаткову енергію. Але у мене щастя +1 і здоров'я +1, тому мені поки є до чого ще прагнути. Крім цього, на планшетці ви можете побачити показники 3 навичок. У грі є управлінська навичка, фінансова навичка та цифрова навичка. На що впливає управлінська навичка? На те, скільки карт може витягнути мер з колоди інструментів розвитку, коли настає його черга вибирати ці інструменти розвитку. Якщо управлінська навичка гравця на 0, то такий мер може витягнути всього 1 карту з колоди інструментів розвитку громади. Якщо управлінська навичка гравця +1, то такий гравець може витягнути вже +2 карти. Тобто кількість карт, яку може витягнути гравець, завжди на 1 більша від рівня його управлінської навички. Далі йде фінансова навичка. Підвищення фінансової навички допомагає оптимізувати основні витрати гравця. Наприклад, якщо фінансова навичка моя +1, це означає, що я буду платити на 10 Q менше основних витрат. Якщо мої основні витрати 50, то я буду платити на 10 менше, тобто 40. І останнє – це цифрова навичка. Цифрова навичка +2 означає, що гравець не може втратити роботу. Серед колоди життєвих обставин є кілька таких, які кажуть, що гравець втратив роботу. У гравця, в якого ця цифрова навичка +2, він буде ігнорувати цю обставину. Цифрова навичка +2 означає, що його не можна звільнити з роботи. І так, ми розібралися з тим, що означає кожна із навичок, а також показники щастя та здоров'я. Тепер поговоримо про те, як їх підвищувати. Підвищити ці показники можна у комунальних об'єктах, які наявні у громаді. Наприклад, здоров'я можна підвищити у лікарні чи медичній амбулаторії, попередньо витративши там енергію. Якщо ви витратили там енергію, пересуньте показник здоров'я на 1 пункт вище. Щастя можна підвищити, наприклад, в будинку культури. Це єдиний поки наявний комунальний об'єкт, в якому я можу підвищити як активіст у своїй громаді щастя. У відповідний час я ставлю туди свій жетон енергії і переставляю на планшетці свій показник щастя +1. З навичками все трохи складніше і навіть цікавіше. Якщо у громаді є центр зайнятості чи інший комунальний об'єкт, який дозволяє підвищити навички, то витративши там свій жетон енергії, отак от поставивши жетон енергії, наприклад, у центр зайнятості, я можу обрати, яку з 3 навичок я буду підвищувати. Управлінську, фінансову чи цифрову. Наприклад, я обираю підвищити фінансову навичку, я хочу мати менше витрат. Я поставила туди свій жетон енергії, підвищила фінансову навичку на планшетці, і це означає, що ведучий гри або відповідальний за банк гри тепер має мені додати ще один зелений пазл навички. Те, скільки пазлів навичок має додати ведучий гри, написано на самому гексі або життєвій обставині, яка додає навички. Тобто на центрі зайнятості написано, що я можу обрати, або щоб підвищити одну з навичок, і при цьому отримую +1 пазл навичок.